Что он двери не закрывает? Что ты такое ешь? Что, сыру рыбу ешь? Ты что, якийсь? Ты иди, сделай то! Бандят дурный! Что ты сыру рыбу ешь? Хуй им! Сыра рыба заходит в школу. Купе, блядь. Иди, нахуй. Куда? Пизду. Вкусная репка? Да, нахуй. Не, хорошая. Угу. Вкусно? Купе? В тебе аппетит зверячий. А чого ти мене не поблиє? Ти? А ти що не можеш? Альоша! То воно ж з кістками все. Ти нахуй! Поняв чи ні? Блять! Замороди! Там магазин є. В Гімалаї 500 метрів висоту? Ще більше. А школа там є якась? Є одна школа. Ти був, не дивився, що там? Що ти дурний чи що? Ладно, це була шутка. Ще в студію. Ну, для що ми прийшли робити щось? Я читаю те, що вони пишуть, що ти, ляща в студію, що це таке? Так. У нас що, ляща? Бо в мене вже голова болить від тебе, ні, пані мать. А мене сьогодні болить голова цілий день. Бо вона дурна та голова. Бо я дуже волную за все. Так. Вбив муху, він міг спати. Любиш, що тут? Здрасте. Чайно. Що? Відтуляє тоді. Що будемо сидіти цей смирить нюхати? Та може я хочу в туалет? Пожалуйста. А ти не хочеш в туалет? Ай, блядь. Чуть-чуть хоча б. Ні? Ти що, дурний чи що? Чого дурний? Ти може в туалет підеш? Чуть-чуть, хоча б трошечки. Це? Що це таке? Ніч забери. Оцей? До хати. Не спользуйся. Та він якийсь некрасивий, він же якийсь страшний. Цей ніж. То йди той турецький купи. Гівно то. Це хороший ніж. Це хороший ніж. Но він не турецький. Це Володя, не бось. На м'ясокомбінат. Він хай сохне. Це ж висохне.